Вітаю! І з вами я, Сергій Діденко. Це новини СТС. Головні теми четверга, 18 січня, уже готові розказати наші кореспонденти. І далі у програмі. Скандал на Баранівці. В урочищі гине сосновий ліс. Ремонтують одні, а кошти за це отримують інші. Як виконати свою роботу чужими руками? Новації для малечі. Нова українська школа із середини. Мешканці Баранівки можуть лишитися без лісу. У соснах завелися шкідники, і щоб не допустити зараження усіх дерев, хворі сосни необхідно прибрати. Однак жителі протестують проти рубки та не дозволяють працівникам лісгоспу прибрати заражені дерева. Тим часом зволікати не можна, адже на рахунку кожен день. Через це усі сторони конфлікту зібралися за круглим столом. Чи вдалося дійти до взаємної згоди, розкаже Оксана Щербак. Ліси – головне природне багатство України. Сумщина славиться своїми густими сосновими лісами, однак зараз вони всихають. Причина цьому – верхівковий короїд. За висновками спеціалістів, теперішнє всихання сосни в Україні прирівнюється до стихійного лиха і потребує радикальних рішень до його подолання. Площа зараження стрімко зростає і за досить короткий час вже сягнула сотень гектарів. В Україні цим негативним процесом вже охоплено більше 300 тисяч гектарів соснового лісу. У нашій області площа зараження складає понад 3 тисячі гектарів. В їх числі і лісові насадження Баранівки. Лісівники запевняють, єдиний метод боротьби – це санітарна рубка. Виходячи з міжнародного досвіду впровадження системи заходів профілактики, локалізації та оздоровлення лісових насаджень, а також методологічних розробок науково-дослідних установ, встановлено, що єдиним, по суті, безальтернативним методом попередження масового поширення стовбурних шкідників є проведення санітарних рубок. Громадськість Баранівки таким твердженням відверто невдоволена. У лісгоспі ж запевняють, ці процеси незворотні. І щоб зберегти решту лісу, хворі та заражені дерева необхідно терміново знищити. От тільки люди, які живуть у цьому районі, з висновками фахівців не погоджуються. Карпати зараз що, пливуть? А ми теж знаходимося на острові. Зараз, якщо ми тут вирубаємо ліс, то я буду затоплена в першу чергу. Підтримати людей прийшли і депутати. Дерева вимагають не рубати. Зафіктуйте, будь ласка, і ми, мешканці, що ми вам доводимо до відома. Забороняємо, це перше, вам, як державним службовцям, витворяти це беззаконня. Однак лісівники приводять вагомі докази, на знімках чітко видно – хвороба лісу прогресує. І щоб припинити масове зараження сосен та поширення всихання дерев, необхідно терміново вжити заходи. А тепер по цвету посмотрите дерев, де темна стоїть сосна, і де вже світло-зелена. Ось ця світло-зелена, вона вже засілена. Да, вона, сосна ще жива, але вона вже засілена. Люди не можуть повірити, що вже незабаром можуть лишитися без лісу. Намагаються знайти альтернативний, не такий радикальний спосіб. Ви не сказали жодного слова про ті приманки, про ті опилювання, скільки способів можна спасти ліс. Чому я так говорю? Тому що цей ліс, він надзвичайно важливий. К сожалению, показала практика, це не наша практика, практика західних стран, це кроме рубки вот этих деревьев на даний момент нету. У лісгоспі проведення рубок вже погодили з ДП «Харківлісозахист», Міністерством екології та природних ресурсів. Кажуть, самі жодних радикальних рішень не приймають. Люди масштаби лісової катастрофи усвідомили та спільну мову все ж знайшли. Люди, які проживають на Барановці, будуть вместе с представителями лесхоза выезжать на территорию, там, где есть больные деревья, принимать участие, определять действительно о том, что они больны и их необходимо под сруб. То есть люди будут принимать активно в этом участие. На місці зрубаних дерев обіцяють обов'язково посадити нові. Та запевняють, не проблема посадити, проблема їх зберегти. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС. У Сумській області у селі Вільшана водій маршрутки «Мерседес-спринтер» не впорався з керуванням і зіткнувся з трактором, який розчищав дорогу від снігу. Аварія сталася вночі. Внаслідок ДТП постраждали 5 пасажирів маршрутки – 2 чоловіки та 3 жінки. Її госпіталізували до лікарень. Виконати свою роботу чужими руками. Саме у такий спосіб один із сумських ЖЕКів, що повинен облаштовувати будинки та прибудинкові ділянки, відрікся від своїх обов'язків щодо утримання газопроводу. Чому вирване кріплення, на якому має триматися газова труба, ремонтують одні, а кошти за це отримують зовсім інші, дізнавалася Анастасія Островкова.
Це багатоповерхівка по вулиці Харківська, 40/1. Місцеві жителі не вперше нарікають на несумлінну роботу їх ЖЕКу. Кажуть, що у під'їздах смердить каналізація. Теплопункт до кінця не відремонтували, а вирване кріплення газової труби, яке висить на відстані 30 сантиметрів від стіни, взагалі не помічають. І ходив письмо, писав одне, і потім друге писав. Приходили в ЖЕК, ходили туди, де оплачували квитанції, ніякої нуль реакції. Так, зверталися до профільних служб, але вони... Так, ніхто ніякої реакції. Я кажу, там вже обламається, вже висить на трубі, вона вже гірмається, лопне в будь-який час. Якщо б можна було туди лізти, ми б самі зробили, а так, ну хто, до цієї труби лізти невозможно. Ця труба ж не газова, не воздух, не вода. Кошти, які мешканці будинку щомісяця сплачують у ЖЕК, туди надходять, а відповідного результату немає. За усунення цього інциденту взялися працівники Сумигазу. Організація сумлінно взялася виконати чужу роботу, взявши грошове питання на свій баланс. Адже газопровід є об'єктом підвищеної небезпеки і має обслуговуватися. Много куда бились, обращались, звонили, и только Сумгаз согласился нам помочь и бесплатно, ну, оплатить вот это все и сделать. Сумгаз обратились, вон, как говорится, ребята приехали, вон начинают делать работу, подвеску эту, а также трубы обрываются. Спеціалісти Сумигазу зазначають, що невиконання обов'язків ЖЕКу могло привести до негативних наслідків, тому вчасна реакція газовиків стала доречною. Люди платять за експлуатацію та утримання будинку експлуатуючої організації, але роботи по утриманню системи газопостачання експлуатуюча організація не виконує. Якщо не виконати ці роботи, то це може загрожувати безпеці вказаного будинку, тому ПАТ «Сумигаз» виконує роботи для унеможливлення виникнення аварійної ситуації. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Ремонт зробили, а за собою не прибрали. Новий євродвір мешканці з Нижньосировицького 54 отримали нещодавно. Тут і плитка, і бордюри – все нове. Однак цю красу помітно понівечили ремонтними роботами працівники однієї із профільних служб. Хто зіпсував євродвір та що тепер робити мешканцям, розповість Анастасія Островкова. Двір на Нижньосировицькій 54 обладнали задля комфорту місцевих жителів. Однак проблема із підземними комунікаціями все ж була. Її вирішили, а наслідки залишились. Плита, що провалилась прямо посеред двору. Проблему й досі не усунули. Чи збираються профільні служби відновлювати цю ділянку, поки що відкрите питання. Вони, звісно, спочатку загородили, все сказали, все добре, написали табличку, що вони все зроблять, обіцяли. Ну, вони зроблять, ну, так бачите, яке качество їхньої роботи. Оно все провалилось, а тепер все, это ж, ну, і ночью може машина туди влететь. Воно ж не видно ночью. Місцеві, в свою чергу, жаліються на можливі наслідки для їх автівок. Плохо, звісно, що ями. Підвеску можна розбити, можна все тут поламати. На отечественний автопром це не повлияє ніяк, а от якщо на іномарки на якусь, то може добре поцарапати, оторвати брезовик. Міській владі про проблему невідомо. Наразі обіцяють з'ясувати всі деталі та виправити ситуацію. Так, добре, хорошо. Спасибо. Зараз будемо реагувати. Ну, зараз якби дам завдання, хай вже уточняють. Тут же ж треба зрозуміти, хто робив і чого ж не зробили. Якщо зробили, то розбиратися треба не просто ж. Я зрозумів. Ну, зараз я тоді в департамент інфраструктури інформацію передам, щоб мені уточнили, хто там щось зробив. Чи зрушить справа з місця, дізнаємося вже незабаром. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС. На Херсонщині троє дітей загинули внаслідок пожежі. У Казахстані загорівся пасажирський автобус. У салоні було 55 пасажирів та два водії. У Нігерії смертники підірвали себе на ринку та забрали життя щонайменше 12 осіб. Подробиці далі. Жахлива трагедія на Херсонщині. Внаслідок пожежі у селі Брилівка загинули троє дітей – п'ятирічна дівчинка та дворічні хлопчики-близнюки. Мати повернулася додому вночі і побачила, що її домівка палає. Кинулась виносити дітей, проте було пізно. В тій кімнаті, де спала малеча, вогню не було. Всі троє задихнулися від диму. Мати загиблих дітей зараз у лікарні у тяжкому психологічному стані. Голова родини на заробітках за кордоном.
У Казахстані на трасі Самара-Шимкент під час руху загорівся пасажирський автобус. У салоні перебувало 55 пасажирів і два водії. У результаті події загинули 52 людини. П'ятьом пасажирам вдалося вибратися, їм надали медичну допомогу. Причини пожежі наразі встановлюються. У Нігерії два смертники підірвали себе на ринку. Зазначають, що одним із смертників була жінка. Два вибухи прогриміли в районі Мунагараш. У цій місцевості розташовується табір для переміщених осіб. У результаті атаки щонайменше 12 людей загинули і понад 50 осіб отримали поранення. Менше зубріння, більше практичних вмінь і критичної оцінки інформації. Новий закон про освіту має розв'язати руки вчителям-новаторам і дати їм більше самостійності на уроках. Як вчителі опановують сучасні технології та що вони собою представляють, дізнавалася Тетяна Корнієнко. Нова українська школа – проєкт, у рамках якого учні навчаються за допомогою найсучасніших технологій. Окрім нового обладнання, яким необхідно забезпечити початкові класи, так само важливо підготувати педагогів та навчити їх користуватися сучасними приладами. Інститут післядипломної освіти отримав такий творчий майданчик для того, щоб вже вчителі нашої області мали можливість підвищувати свою кваліфікацію, застосовувати нову методику, яку зараз, я сподіваюсь, якраз Інститут післядипломної освіти і розробить на основі тієї концепції, яка тут реалізується. Пілотний проєкт запроваджений у 4 школах області. Наразі більше 200 викладачів уже опанували сучасну методику. Вчителі, які будуть навчати першачків наступного навчального року, повинні це зробити до 1 вересня. Ми пройшли тренінг влітку і почали навчання. Спочатку ми навчали вчителів експериментальних класів, а ви знаєте, у нас 4 школи в області, які працюють в експерименті щодо проєкту «Нова українська школа», навчили їх, а тепер ми вже поступово навчаємо вчителів, які працюватимуть з 18-го року в 1-му класі. Сучасний клас – це не лише комп'ютер вчителя та проєктор. Аби навчання було повноцінним, школа має бути обладнана сучасними технічними засобами, які дозволять учням проводити досліди, робити виміри і розрахунки. Такими інструментами є мікроскоп, віртуальна лабораторія, персональний комп'ютер, інтерактивна дошка. Певні критерії, певні компетенції, які ми хочемо бачити в концепції нової української школи. Це і ігрові методи навчання, це і проєктні методи навчання, інтеграція навчання, нові програми, об'єднання уроків, навіть нові формати класів. Для кожного школяра передбачений персональний комп'ютер, який має резиновий вологостійкий корпус. Якщо учень випадково розіллє воду, його можна витерти та працювати далі. Клавіатура зйомна, тож пристрій можна використовувати як звичайний планшет. Також вони розраховані і для тих, хто потребує інклюзивного навчання. Всі ці пристрої можуть бути підключені до клавіатури Брайля і до зчитування очами для тих дітей, які мають таку необхідність. За допомогою компактних віртуальних лабораторій учні можуть виміряти ряд різноманітних характеристик, аби краще пізнавати світ навколо себе. Можна виміряти конкретно тут вологість, рівень звуку. Якщо ми будемо більше говорити, бачите, у нас зразу відразу зростає. Температуру, кислотність, освітленість. Зняти вольтоамперні характеристики, тобто поміряти там батарейки або напругу. Сучасні технології дозволять малечі навчатися у звичній для себе ігровій формі. А на додаток до робочого зошита користуватимуться програмою, завантаженою на планшет або нетбук. Знайди відрізок, вибери його. Ми виконали завдання повністю правильно, і у нас соня повністю вилупила. Тобто ми отримали, як в ігрі, 1, 2 чи 3 зірочки. На запровадження нової реформи виділили освітню субвенцію близько 1 мільярда гривень. Також кошти виділятимуть із місцевих бюджетів, а за необхідності – із обласних. Щоб обладнати один клас, потрібно десь близько 300 тисяч. Це на інтерактивну дошку і на пристрої такі електронні. Значить, це той, що по програмі на сьогоднішній день. В пілотних школах це вже працює. У
кожного учня буде свій електронний кабінет, від якого будуть паролі. Якщо вдома діти захочуть позайматися і зайдуть до свого профілю з домашнього комп'ютеру, вчителю будуть надходити повідомлення до його віртуального кабінету, де буде зазначено, хто виконував завдання, коли та наскільки якісно. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Проект Мін'юсту «Шлюб за добу» розширює свої кордони. Минулого року одружитися у рамках цього проекту можна було лише у Сумах. Тепер же на молодят чекають і одні із територіальних громад області. Перша весільна церемонія із незвичайними свідками стала таємною. Подробиці урочистого дійства дивіться у сюжеті нашої Альони Щербакової. Відтепер і у Тростянці Міністерство юстиції розпочало свій проект «Шлюб за добу». Молодята можуть одружитися тут, у будь-якому місті. Перша ж пара обрала для своєї весільної церемонії історичне серце Тростянця – палац Голіціна. Велична і відреставрована будівля із охайним доглянутим подвір'ям. Усередині кімнати урочисто прикрашені у палаці 18 століття. 18 січня 2018 року відбувається перша шлюбна церемонія за добу. У залі немає ані батьків, ані друзів пари. Дату весілля молодята тримали у таємниці. Едуард та Марія. Вони познайомилися 2 роки тому, зустрівшись просто на вулиці. Для нього це кохання із першого погляду. Аби здобути прихильність дівчини, довелося прикласти чималих зусиль, згадує наречений. На церемонії немає гостей, а свідками стали очільниця юстиції Сумщини і мер Тростянця. Ви кохайтеся, а про документи юстиція подбає. Цінуйте один одного, кохайте один одного, бережіть одного одного. Ну і хай дзвінки, дитячі голоски скоріше появляться коло вас. Молодята живуть у Сумах та реєструвати шлюб їхали свідомо до Тростянця, адже із цим містом їх пов'язують щасливі спогади. Про весілля батькам скажуть, повернувшись у Суми, друзі побачать по телевізору, а святкуватимуть у великому колі трохи згодом. Всі те вже знали, що свадьба буде, тільки коли, от в общем сам факт в тому, що от таким числом стало. В принципі, ніхто не знає, що ми зараз тут. Це весілля – нова сторінка у житті не лише нової сім'ї, а й усієї Тростянецької громади. Ця така творча земля, яка дала і Чайковського, яка дала і багатьох інших поетів, спортсменів і так далі, буде народжувати нові сім'ї. Тому дуже урочисто, що, дуже приємно що, і символічно, що це відбувається саме в Тростянці. Тому запрошую всіх молодят до Тростянця одружуватися і кохатися. До проєкту «Шлюб за добу» може долучитися міста усієї Сумщини. Багато із голів громад і голів і мерів міст, вони відгукнулися на цю пропозицію і запропонували себе у якості території для того, щоб надавати можна було цю послугу. І Тростянець був першим. Є уже напрацювання відносно інших міст. І зараз ці пропозиції ми розглядаємо. А поки Тростянецька земля гостинно чекає наступні пари ставати на весільний рушник, молодята йдуть у свій перший подружній танок. Альона Щербакова та Олександр Сокол. Новини СТС. У Сумах рятувальники вже почали готувати місця для масових купань на водохрещі. Саме у цей день усі віряни переконані – вода має цілющі властивості. Ті, хто має за мету оздоровитися чи очистити себе від гріхів, зможуть пірнути в ополонку. Як вберегти себе від переохолодження та не ризикувати своїм життям, дізнавалася Ангеліна Олійник. У Сумах вже готують місця для масових купань на водохрещі. Під час святкування Хрещення Господнього віряни зможуть пірнути в ополонку на річці Псел, поблизу Харківського мосту та Здибанки. Ці 2 місця офіційно призначені для купань у свято. За безпекою сумчан слідкуватимуть рятувальники та медики.
На Сумщині безпеку в місцях, спеціально визначених для масового купання людей, забезпечуватимуть 121 чоловік особового складу, а також 20 одиниць спецтехніки підрозділів управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Місця, де можна буде зануритися у воду, рятувальники та водолази очистили від сміття та того, що могло поранити вірян. Прибережну зону та спуск також облаштували. Натомість рятувальники застерігають – пірнати у крижаній воді можна лише в офіційно відведених для цього місцях та не виходити на тонку кригу. Лід дуже і дуже опасний, пробивається практично з одного-двох ударів. Пішньою на віддаленні порядка 15 метрів, взагалі ніякої. Вода дуже холодна, близько к нульовій. Чоловік в такій воді може пробити не більше 3-4 хвилин. Получить сильніше переохлаждення, звісно, потім непредсказуємі послідки. До і після купань спиртне вживати категорично заборонено. Перед заходом у воду рятувальники радять зробити розминку. Перебувати у водоймі не більше 10 секунд. А після купання – обтертися рушником, одягнути сухий одяг та випити гарячого чаю. Занурюватися у воду слід по шию. Та головне – потрібно свято вірити у цілющу силу хрещенської води. Ангеліна Олійник, новини СТС. Для вас бажаємо гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.